Вітаю, друзі. Брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. Росія через свої говорящі голови намагається поширювати традиційний вкид про начебто намір Польщі окупувати частину України. Зараз про це говорить один з очільників Росії Рогозін з посиланням на неіснуючу публікацію в Твіттері, на начебто сторінці Real News. Якщо зайти на цю сторінку, то такого повідомлення немає. Тим часом російська пропаганда йде далі і через своїх зговорящих західних експертів поширює вкиди про те, що начебто Україна приречена на поразку. Кого ж вони для цього знайшли, щоб вкинути цю інформацію? Американський воєнний аналітик Скотт Ріттер. Україна безоговорочно капітулює. І одним із условий буде то, що українських воєнних більше не буде существувати. Якщо ви не слідкуєте за російською пропагандою, то вам ім'я Скотта Ріттера нічого не скажу. Але якщо ви уважно дивилися наші попередні брифінги, то згадаєте, що Скотт Ріттер – це людина, яка має офіційний статус зареєстрованого сексуального преступника в Америці. Ця людина була засуджена за незаконний контакт з неповнолітніми та відсиділа у в'язниці, після чого була умовно-достроково звільнена. Якщо Росія вдається до таких послуг, таких абсолютно нікчемних експертів, це вказує на те, що реально впливових західних аналітиків, які готові виступати на боці Росії в цій війні, просто немає. Тим часом ще одне виправдання для війни винайшли в російських пропагандистських колах з посиланням на представника окупаційної адміністрації Запорізької області на прізвище Рогов, який, в свою чергу, посилається на достовірні дані в оточенні Зеленського, начебто перед початком війни київська влада збиралася нанести ракетні удари по 4 російським містам – Белгороду, Брянську, Ростову-на-Дону і Сімферополю. Вони приписують Сімферополь до Росії, хоча це незаконно окупована територія Криму. Звичайно, жодних планів, жодних ракетних ударів українська влада не мала, а через такі вкиди знову намагаються виправдати свої агресивні дії. В свою чергу, ще один колаборант, який став публічним рупором російської пропаганди, це колишній український прокурор на прізвище Володимир Кононов. Його називають начебто колишній заступник прокурора Луганської області. Насправді він був заступником, начальником одного з місцевих відділів прокуратури на Луганщині. І він дав інтерв'ю російському державному медіаресурсу РІА Новості, де стверджував, що в 2021 році Україна планувала побудувати базу НАТО на території аеропорту Сєвєродонецьку. В такий спосіб окупанти намагаються, знову ж таки, виправдати свої агресивні дії. Жодних планів будувати жодні аеродроми НАТО, тим більше в Сєвєродонецьку українська влада не мала. І, звичайно, те, що зараз чинить Росія з Сєвєродонецьком, це є в чистому вигляді геноцид. А такі виправдання є абсолютно нікчемними. Але часом навіть російських пропагандистів трапляються помилки. Вони в одній з публікацій на «Комсомольській правді» назвали речі своїми іменами, озвучивши, що російська армія є окупантами. Зокрема, після того, як було звільнено з полону українського парамедика Юлію Паєвську, Тайру, то московське видання повідомило, що окупанти захватили її в середині марта в Маріуполі, а зараз освободили її з плена. Таким чином визнали, але потім швидко видалили факт окупації Росії на українській території. Ну, як завжди, Росія вигадує собі військові подвиги на українських фронтах. Зокрема, офіційно Міністерство оборони повідомило про те, що начебто калібрами було вбито 50 генералів та офіцерів української армії в Дніпропетровській області. Це є брехнею. Таких жертв українська армія не зазнавала. А повідомляючи це, Росія лише намагається демотивувати західних партнерів підтримати Україну в цій війні. А джерелом для легалізації цієї цифри вони використали якраз одного з колаборантів, який пішов працювати на окупаційну адміністрацію, якого вони в своїх медіаресурсах називають членом адміністрації Запорізької області. Також Росія намагається зіграти на комплексі провини німецького народу. І після повідомлень про військову підтримку з боку Берліна, російські пропагандисти почали проводити недоречні паралелі. Зокрема, відомий пропагандист Коц з «Комсомольської правди» сказав, що німецька зброя знову їде на територію України вбивати російських солдат, як це було
під час Другої світової війни. В цьому випадку можна лише нагадати, що саме Росія є агресором, і саме Росія в цій війні грає роль нацистських загарбників. На завершення брифінгу традиційний заклик – не довіряти пропагандистам, довіряти лише перевіреним джерелам інформації, українському телемарафону, довіряти військовому та політичному керівництву України. До зустрічі!